Привіт! Хочу з тобою поділитися в цьому відео вирішенням проблеми електроручника на Renault. У мене Renault Laguna 3-го покоління. Почалося все у той момент, коли в мене лопнув трос стояночного гальма. І після цього в мене постійно вибивало помилку на приборці. В мене був не Check Engine, а Check Vehicle, такий напис, і ручник не знімався, коли я рушав. Тобто автоматично не знімався. Ось так, як зараз. І мені постійно доводилось вручну вимикати його перед тим, як рушити. Плюс, для того, щоб завести автомобіль, при натисканні кнопки мені потрібно було витискати педаль зчеплення, а не гальм, як це було на початку і як це зараз. Я перевіряв датчики на педалі зчеплення. Я перевіряв троси. Я замінив ще один трос, але ця проблема не зникала. Я навіть замінив один датчик на педалі зчеплення, саме жабку, і вже думав купувати новий датчик на положення цієї педалі. А все виявилось досить простим. Втретє, я міняю датчик заднього ходу. Тобто той датчик, який вмикає ліхтарі заднього ходу, коли я рушаю назад. І проблема зникла. Тобто оця проблема з стояночним гальмом і напис Check Vehicle був саме через датчик заднього ходу. Як його замінити, відео є окремо на моєму каналі, але я не думав, що через цей датчик можуть виникати такі проблеми. Сподіваюсь, тобі це зможе допомогти.